Привіт! Я Юлія Баткіліна, це мій блог «Літеранок», і сьогодні в «Літеранковій каві» ми спілкуємось з полтавським письменником Віталієм Запекою. Я дуже рада, що знайшовся час для спілкування. Радий тебе знову бачити. Добрий день, Харків. Наскільки я розумію, зараз ти в Харкові з антивоєнним романом про війну, який має назву «Цуцик». Це вже не перша презентація в Харкові, так? Здається, три. Я вже запутався, бо їздив з презентаціями фотоальбому, з збірками оповідання, з «Цуциком» окремо. Я вже запутався, скільки разів приїжджав саме з «Цуциком». Здається, двічі чи тричі. Як взагалі Харків? Харків мені дуже подобається. І по кількості читачів, от з моєї власної статистики, один із найчитаючих міст України, де найбільше беруть і цуциків, і моїх попередніх книжок. Завжди привітний і завжди теплі зустрічі. Отже, «Цуцик» – антивоєнний роман про війну очима собаки, правильно я зараз? Приблизно так. Давай трошечки про це розкажемо тим, хто ще не встиг. Давай. Значить, у мене приблизно з осені виникла проблема з цією книжкою. До осені таких питань не задавали. А от антивоєнний, чому антивоєнний, ти за капітуляцію, ти там ще щось. Тобто я відразу повідомляю читачам, що ніякої капітуляції, ніякого такого, щоб Україна здавалася, ні, лише перемога. Чому антивоєнний, з моєї точки зору, більше ніж солдати, котрі пройшли через пекло війни, більше її ніхто ненавидить. Ні волонтери, ні там люди, які сидять на дивані, переживають за, як там солдатам важко. Ні. Більше за все війну ненавидять самі солдати. І тому, як доброволець, який побував на війні 3 роки, я розумію, що війна – це трагедія, війна – це неправильно. Але ми не можемо здаватися, ми мусимо перемогти. В той же час в цій книжці я намагаюся нагадати людям, що ми люди, люди з великої літери. І навіть під час цієї трагедії ми повинні розуміти, що ця людяність, яка в нас закладена, повинна ще більше зростати. Що буває людина така тендітна, маленька, да, що дивишся на неї, хочеться там її захистити, а робить такі речі на цій війні, що почуваєш сильно поряд з нею, що вона духовно виростає. А звідки та сила, якщо така маленька? А іноді навпаки, здоровий адоробу, а веде себе так, що обличчям ніби в багнюку падає і не хочеться навіть берця бруднити, щоб його пнути. Тому ще раз кажу, що війна – це трагедія, але в цій трагедії ми повинні бути в першу чергу людьми. І чому показана книжка «Цуцик» від імені собачки-дворняшки? Це ніби погляд на нас, людей, зі сторони. Як ми люди виглядаємо? Іноді добре, іноді чудово, іноді не дуже. Але погляд зі сторони, він найбільш чесний. З того, що я про тебе знаю, мені відомо, що ти дуже любиш собак. І тому, власне, вибір головного героя не випадковий. На війні я іноді була репутація собачий папа. Я від тих собачок, я і не дівався нікуди, але поки від них не знав. Вони чекали в мене, коли я повернусь знову на ротацію, це постійно, де я там собачки. У мене навіть кілька розповідей є, як від мене не відходили. Це, власне, Цуцик один з тих твоїх підопічних, чи це такий образ збірний? Збірний. Так, як і головний персонаж, тут збірний, десь процентів на 25 автобіографічний, на 50% приблизно це в книжці він Віктор Машин, а насправді Юра Машин.
реальний персонаж, боєць, доброволець, який був у числі тих людей, 65, по іншим даним, 67 людей, дві жінки, дві дівчини, що звільнили від міста Щастя, від батальйону «Восток» 300 бійців. Тобто, і у них навіть на цих 65-67 людей було лише 35 автоматів, а моєму прототипу дістався підствольний гранатомет без самого автомату. Взагалі, коли використовується такий літературний прийом, тобто роман розкривається очима якоїсь тваринки, люди часто виглядають не дуже. А як у тебе вийшло в Цуцику? Люди здебільшого хороші чи здебільшого такі собі? Тут йде трансформація почуттів цього Цуцика, цієї собачки, від повного неприйняття, адже вона народилася в дикій природі, бродяча собака, яка вчила своїх щенят не довіряти людям, до переломного періоду, коли вона сприймає цивільну сім'ю як свою зграю і все робить для захисту. Потім несприйняття солдат, в даному випадку ворожих росіян, сіперів, колаборантів, сприймає їх як однакових, як ворожих до її зграї. І потім це несприйняття солдат однакових, як з точки зору собачки, до наших добровольців, до наших солдат. І потім іде трансформація поступово, що сприймає одного, потім іншого, потім вже сприймає всіх і врешті-решт робить все для того, щоб цю нову свою зграю захистити. І навіть в госпіталі теж вона сприймає людей по-різному, вже цивільних лікарів, з недовірою, але потім трансформуються. І частіше за все нормальні, хороші, добрі люди трапляються на її шляху. Мені здається, у тебе дуже позитивний погляд на реальність, навіть на трагічне, право? Більше як захисний, як захист психологічний, навіть там, де була трагедія, там, де мені було страшно, я зараз намагаюся згадувати це зі сміхом. Наприклад, коли я підірвався на розтяжці, то тоді був приляканий, тоді перевіряв свої штани, чи нема кричної крові, вибачте за відвертість. А зараз це комусь розповідаю, то розповідаю зі сміхом. Як я там повзав, як я відлазив, як я відраховував ці 22-22, щоб 37-4,2 секунди. Ну, зараз мені це смішно. І це, мабуть, захисна реакція. Але в цілому, на моєму шляху трапляються здебільшого гарні, добрі люди. І ось спосіб мого життя дає можливість від тих, хто мені не подобається, зробити певну відстань і мінімально з ними спілкуватися. Під час війни у мене народилась донька, вийшла заміж, УЗІ, буде мальчик Богданчик. Я написав казку, подаруночок, там, вилазив, гарна казка вийшла, така задоволений. Все добре, беру телефон, щоб подзвонити дочці, що Богданчик ще не народився, йому є вже казка, коли вона сама дзвонить. Папа, я сходила на УЗІ, буде дівчинка Полінка. Ну, хто її просив другий раз це ходити на то УЗІ? Я під час розмови в нетбуці моєму бойовому китрав шивдел, і того Богданчика немає. Насмерть. Ну так ще можеш і народитись. Ну, потім ще не пишу. Але коли вже Полінка народилася, коли отримав це щастя на руках, я, ну, дівчинка теж хорошо, добре. І в одну з наступних ротацій, ну, я, чесно кажучи, ну, не знав, повернувся з війни, не повернувся, хотів зробити їй подарунок. Іграшка – це не серйозно, це або виросло, або зламало, це на все життя не залишиться. І взяв, написав для неї історію, в якій я уявив, що вижив на війні, що от вона підросла років 4, я дідусь, з нею бавлюсь, чомусь вчу,
Мені ось час за мого шкодного характеру попадають дружини мої і бабусі. Приблизно так, да, справдилось. А все-таки є щось, якась така тема, до якої б хотілося приступитись, а не можеш поки що? Повернутися? Ні, приступитись, якось почати з нею працювати. Я почав ще одну дитячу книжку писати. Там такий шухер, так вона мені подобається. Для внуки? Для внуки, там прототип, онучка, все. Написав приблизно одну третину. І довелося із-за поїздок з Суциком, із-за цієї п'єси, що перейшов на відновив роботу по антивоєнному, тобто військово-сатиричному роману, довелося на якийсь час полишити. Дуже хочеться пошвидше справитися з цим сатиричним романом, військово-сатиричним, і знову повернутися до цієї. На колінах друга було спокійніше. Відчував, що і той хвилюється, тому дав потримати м'ячика, а сам лизнув руки. З задоволенням відчув, як почухали за вухом. В словах, що друг мовив, була добра інтонація. Цуцик лишився задоволений собою. Здається, друг став менше хвилюватись. Головне, що вони разом. Цуцик, друг, м'яч. Віталій Запека. Цуцик.